У Сумах відбувся чемпіонат України з настільного тенісу серед жіночих команд вищої ліги. Переможця туру з'ясовували в останній змагальний день між сумською та київською командами. Кому ж дісталися золотечки, знає Марина П'ятаченко. Протягом 4 днів 11 команд зі всієї України розігрували очко 3-го туру. Сумський колектив ОБС «Тріумф» представили Владислава Глобіна, Анастасія Панова та Тетяна Сігітова. Мы в первой лиге в том году выступали. В первой лиге были на 3-й позиции, а вот сейчас в высшей лиге мы первый тур мы были на 1-м месте, 2-й тур вот мы делили 1-е, 2-е место, сейчас увидим 3-й тур. Сумська команда ОБС «Тріумф» виграла 9 зустрічей. На останній боролася зі столичними гостями за першу проміжну сходинку. Тур можно считать удачным. Все сыграли как могли, всех победили. Остался один тур. Если мы занимаем место не ниже 3-го-4-го, то мы выходим, и тогда уже будем, естественно, играть в суперлиге. Там будет потяжелее, соперники будут еще достойнее. У суперлігу потраплять перші два колективи з вищої ліги. І тенденцію підвищення свого рівня тенісисти проявляють кожного року. Розвиття є. Мужська в суперлігі третій йде зараз. СумДУ претендують на вихід в суперлігу. Мужська команда Грація в суперлігі грає. Ось ця команда буде в суперлігі. Важкі перемоги вибороли у команд зі Львова та Северодонецька – 4-2 та 4-3. Та все ж програли киянкам 1-4. Мы второй раз заняли первое место, все отлично, Сумы хорошо встретили, вот, и, ну, так как нет, как бы, фаворита, да, в команде Сум, ну, поэтому, как бы, легко относительно, вот, ну, в принципе, будем настраиваться на 4-й тур, чтобы показать тоже результаты хорошие. Заключний тур відбудеться у Києві з 26 по 30 квітня. А поки ж сумчанки мають в своєму активі 58 очок та займають другу сходинку, програючи киянкам 1 пункт. Марина Петаченко та Юрій Токмань на часі спорту.